Буким, Буким. Передай. Буким, дяді, дяді. І дай йому. Ще, ще, Костя. Буким. Порідковать собі. Ні, Ростик, Ростик, Ростик. То не він винуватий, то ти йому віддай. Вже, Влад, не змінь. Покинь, покинь, в другу сторону дивись. Ще через дом, в другу сторону. Раз-два. Вперед шукає. Ні, то просто букву. Просто букву. Що там, ще? Нічого, вставай, грай! Вєта, вже лінія є, мазлицем дай. Вицюк, давай відкривайся, ти тут більше ні разу не будеш мати. Можна, Влад! Вже вичерпав все. Браво! Можна у нього вже! Князь така, хорош, собі! Собі! Вставай, грай! Через дом маєш, Уля, много. Все через дом. Що ти такий? Один, спокійно, пустий вже. Виходим. Один, спокійно, шукай свому. Ні, то не свому. Так, прийми м'яч, віддай другим! На своєті, пуст! Там много хто! Через гору! Ісу, дяді! Тобі поріг, сміло! Тобі приїзд, сміло! Тобі приїзд! Дяді, дяді! Передайте, раз-два! Це дядь був! Та чого назад? Перевіряємо. Це друге. Спокійно, Костя, бару шукайте. До бари треба. Це пусий. Дядь. Один взять. Торіт собі. Спокійно. Приймай, добре, ой, Ігор, молодець Ігор. Дуже добре, одним дотиком обрізав зразу трох, добре. Не трогай. Сзади дивіться, так, піска дивіться. Сзади ровеш, Вуль, ти з ким граєш? Вийшли! Вітаю, Діма, так, середину, Діма, раніше вітаю. Ти бара! Це вийшли чисти! Рівненько ширче! Ой-ой-ой-ой! Хорош, Діма! Івани ти, Івани! Порід, спокійно! Порідувай сховальде. Куди тобі куди чудав, Іване? Куди вибив? Куди попало вибив? Рост. Вусі кусить! Костя, коваль,
Вусті, шута! Куси вусті! Але без замаха! Де Гниляцький? Ні, ні, віддай через дом. Хорош, Даня, дуже здорово. Влад, а чого ти вже ще не тут? Добре, добре, нормально. Мяч атака сюди розвивається. Хороша атака була. Один. Я Костя. І Влад дає. Тікай, куси! Акуратно! Спокій! Один. Чого, нічого, відіграйся. Костя, серединку чуть, Костя, чуть серединку. Костя, де ти? Один, вперед, працюй, не назад! Магас, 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 біг, магас, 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 магас! Грай, грай! Ой, Костя, Ростик, твій м'яч, Ростик! Дай йому за спину! Дай, сідай, сідай, куси вуще! Куси вуще! Страхувати, зять! Давай, грай! Владик, Влад, чуть раніше реагуй. Голова піде, готова передачі, допомогти вибратися. Бара, чуть вуще, бара. Не з тої сторони, зять! Чутки вдівай. Влад, ірака. Зять, не з тої сторони, зять! Бігти, Дань, бігти, бігти в нього, вижимай просто! Просто вижимай, Ростик. Виходим, не спіши, виходим. Відкрийся під нього. То нікуди. То нікуди. Костя, то, ковай за широко, ковай. Нічого, нічого, зять, нічого. Так, грає. Хто поможе? Костя! Не пропускай! Не пропускай! Вітер, спиш! Хорош нажав! Ну нічого, нічого, Володь! Коваль, давай сюди! Коваль, давай сюди! Коваль! Давай сюди! Сюди йди, я сказав! Лінь! Сюди йди до мене, я сказав! Ти ніби його береш, ніби, блядь, потім пару місяць тренуєшся, він пору. Куда? Ти хотів грати вже. Не пропускай! М'яч не пропускай! Шута! Поки! Куди? Дай, вперед працюй! Вуші, Віталя, вуші! Дай передачі, чекай перед, Костя де? Костя де? Друга сторона! Шута, Бувчо, знов назад! Один Костя, один вперед собі, спокійно! Ленисин є, Костя Ленисин! Ленисин Костя! Добре! Ігор! Ленисин і Зятківський! Зяті! Ні, Вєта! Друга! Владик! Владик! Ну так здорово зупини гнять! Влад, ну дай свому! Зять! Пусти вусі! Хорош, Дань, хорош! Там дуже довго, дуже довго! Ну зупини, ну віддай свом! Відкривайся, Діма! Іван, Іван, Грицюк, получай, Грицюк! Шутик, безвідіння, шутик! Де Костя, м'яч, Костя, м'яч! Руки! Став, тікай сюди! Тікай, Костя! Даня, вперед! Костя є вниз! Вниз! Костя де? Ні, Андрюш, Андрюш! Виходимо, Оль, виходимо! Пробуй зупинити! Один! Один! Виходимо! Ні, Оль був! Леня! Лень!
Та він тільки що з боротьби вийшов. Прота, позведись, прота! Вуще, вуще, куси, вуще, вигад! Пойди за звідси! Спіши давати, не спіши давати! Даді! Даді! Дай, прота, Даня є! Собі. Там! Що ти, бара? Джимай, кусай був! Костя є, ззаді! А ні, він не хоче! Лесь, прот, вас нема, двох! Вас не... Ти зай! Сам тебе не прийду! Кусай вуще! Біг ти! Ти гуй, ти гуй! Даня, до мяча, Даня! Жоші ногу! М'яч працюй! Хорош, здорово, зять, на місце! Місце, зять, Танечка, зараз до мяча, дай! Ей, нас! Дома сечі! З тої сторони, зять! Що ти робиш, ти троє? Вийшли звідти! Біся! Вийшли! Друга! Та куди? Дай магаз є! Дай магаз є! Біся, обігрувати! Сміло! Сміло, дай! Вперед! Все, собі! Забивай! Хорош, магаз, хорош! Швидше, бар! Де ми є друга лінія? Костя, не бігай, через дом, через кухню. Не, так сюди. Все, м'яч в нас є, м'яч в нас є. Сідає! Куди ще розігруй? Один! Костя є. Ні, Кбара. Другу сторону. Костю! Мас, ще. Давай, бачу. Розя, ще, штрахуй, гулі! Не трогай, дядь, ножку! Розя! Мас, давай! Чи вона попірав тебе тоді? Сюди, не йти, сідай вже. Розя, іди. Чи назад? Чи назад? Усі! Прийде! Діма! Села! Мат! Один! Собі! Вас! Бігте, вас! Діма! Чути його руку! Села! Винеси нижче! Ще вийшли! Ми не хочемо там! Ширше! Забирай! Забирай м'яч! Бігте! Васька є! Васька де! Васька є! Зараз зіруй, швидь! Зай, вийшли! Курва, Костя ж про де? Зайде! Тарас, тихо, Тарас, один і другий. Куда? Зайчик, куда? Вєта! Вєталь! Шпрота вправо! Вправо, не вперед! Вправо, шпрота! Сюди не бігав! Тихо там! Підійди до
Хто м'яч? Віталік! Тома! Десять! Десять! Коки! Орест! Орест! Виходь! Владик, швидше, Влад! Сідай, Вася, сідай! Сідай, Вася! Другу сторону! Час про другу! Ширше, Вася, ширше, Вася, ширше! Ще раз дом, ще раз дом, ще раз дом, блядь! Пол! Грать, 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 грать! Ще, Вася, ще, Вася, це наш? Наш аут! Поки! Чо тут твой, ти ширше, дулі дома, спокійно, через ветер! Один, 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 один! Не Вася! Вася є, Вася є, Вася є, ззаді! Хорош, передача, підхід! Не вперед, дай! Лінь! Вперед! Паріку відіграй! Виходим, гульку, ви, Віталь! Виходим! Костя зона, Костя зона, Костя! Куди йде? Спрота! Спрота! Куди? Дядь є! Лень, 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 ногу, лень, ногу, лень! Ногу! Підірайся! Підірайся! Друга є, зять! Зять! Вася до м'яча, Вася до м'яча! Гуль є! Зять відкрийся, зять відкрийся, зять відкрийся! На спокій! Один, один, спокійно, один, один, спокійно! Все, де що так, Костя? Віталь є! Віталь був! Все, спокій, спрота! Віталік, зять! Є спрота! М'яча, да, тримай! Да не назад, ніхто тебе не рухає! До м'яча! Костя є! Костя, то є спрота! Не змять, кус іде! Віталя! Костя, Костя, міняйся! Спиною! Спрота друга! Вася є! Спрота! Сідай, Вуші, Вася сідай, Вася сідай, Вася сідай! Гуль! Владик де? Владик де? Владик де? Швидше! Один! Один! Вперед дивись, Вася по лінії! Бігти, бігти, Вася, бігти, Вася, бігти, Вася! Вигад! Голову! Ударом! Та ні, прийми зараз, Кость! Рот, місць, рот, середину вже лінь! Середину вже Костя лице! Вас, вас, не ходи рукою, покажи, вас! Нічого не переб'є! Віталь, граєш, Віталь! Гмеляцький спиш! Гмеляцький спиш! Сідай, сідай, Васька, сідай, Васька, сідай! Сідай! Не зміг! Віталь! Хто на випуск? Сідай, сідай, Васька! Ти мусав, конечно, Влад, ну та дай пас, що тебе підмети, ніхто не залишав! На чому включаєшся? Цілий час так буває. Остаксі, блядь, як валіку. Ну, покути. Костя, дергайся! Бущий зять зараз. Ні. Тілом прийми. Косий, косий, дуже легко. Не всередину, Андрюха! Що, Діма? Діма, я би зараз поміняю! Не спіши! Ти не пустиш вулицями займатися! Всередині хто? Гуль вправо! Де дяді? Вище, я тут є! Метро, метро! Сам, Вась, грай!
Грай, собі, собі, спокійно. А от. Вазника, вийшов м'яч, спокійно, не перший м'яч. Сідай вже на місце, Біо. Чесно. Спину запиши, Грицюк. Хорош, зяті, хорош, просто в поле пробуй. Забирай! Тикаря, поможе! Хлопчики, тут карточка! Вася, Вася! Ти успокійся, або ти вже будеш їхати. Лицем, лицем, спротік, лицем! Можна. Зай, зліво, зай. А от... Костя, або... Костя, гуль маєш зло! Ні, ні. Попробуй, Костя, ще раз, подивись, Костю! Тут не туди! Не бійся, не змеч, Костя. Так, друга! Друга! Що ти туди, Слава, не біжи, Слава? Слава! Що назад, то я буду його? Дядик, здорово, дядь, молодець! Поміняйся з тим режим, ти підеш право режим вів. Костя, Кость! Коваленком поміняйтеся? Коваленко міняєш і міняєшся позиції. Ти право нападаєш, а режі ліво. Йо, Костя, бачиш, Костя, другий тайм не бігав, вже приємно. І не професійно не губив. Міри! Сідай! Вася, чого ти дивишся на Дмитра Степановича? Ти відкриваєшся, Вася? Ширина. А не бий! Спусти на місце, косий! Зять вперед! Зять, що ти там робиш? Зять!
Що ти там робиш? Давай, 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 давай. Не бий! Все! Іван, ти ще побіжиш, то ти побіжи зараз тут в Трускавець додому. Вучий зад. Ой, лінію! Леня, шукай! Покійно, тобі вниз, Леня, шукай. Вєталя, Леня! До середини поля, до лінії вийди! До лінії вийди! Ленишин! Писар, зять де? Зять де? Лень, де? Дяді! Хорош! Мокі, стіж прота! Стіж прота! Рухайся! Порядку звитай! Друга є! Та, блядь, дай тому! Бара! Бара! Кусуму! Хорош, зять, умниця! Все. Лінія! Де ми є? Можна один! Сам! Перший м'яч, то вітер далеко, вітер! Трапуй, середину зай! Сідай, Ленишин! Ну, м'яч! Вітер! Наш спокій! Хорош! Так, справа чуть зараз і в ширину. Я чуть підіжми, зять. Я чуть підіжми. Ну куди? Ти зять! М'яч! Ех, Вася. Володя, ото пас був хороший, молодець, Володя, бач? Витримав паузу, дав дирку за спину, молодець. Ну що я тобі казав, вийди, що такі дії якусь нормальні. Рота, що падав? Вєталь, давай сюди, Вєталь. Ваді, Милянський ногу, дай, Васька є, Васька, м'яч грай! Підводим! Хто у нас там? Гуй, не встигай! Спокій! По своїй! Друга! Кусай друга! Ти в нього повну силу біжи! Стій, бара! Куди? Є лінь! Лінь! Є шпрота! Вася далі! Вася далі, блядь! Вася є! Що ти робиш? Я тобі ще раз дам зовнішнє. Атакуй! Хорош, все, Влад! Де кусей? Ленишин, що то було? Яким? Куди? Та не спіши, Андрій! Слаба! Я, по-моєму, сьогодні літра три. Давай! Віталя! Браку багато! Думай! Не убий! Дай передачі! Та не вверх! Не вверх, вниз! Не м'яч, вниз! Не трогай! Вущих вітер, Юра! Ногу став! Ленишин, де ти? Хорош, бара! Влад! Я, блядь, треба
Иванович, блядь, все, судью смотрел. Ты не добьешь, Дима. Дима, а ну что, Магнит? Вася, Вася, сюда, Вася, линия мяча, Вася! Рыве с тебе! Не пизду, что? А не, пробей, Дима. Сава, видите, ты не добьешь, Сава. Что ты там, блядь, ты с 11 мячами забивал? Плотніше! Руки відпусти! Плотніше стань! Став ще раз, Орис! Пара лицем повернись! Пара до Ориса лицем! От і все, от і всі! От і чекай піскоп! Діма, ти хочеш 30 метрів посічний гол забити? Розіграй, куди б'єш? Акуратно, Володя, акуратно. Давай стоїм, стоїм, стоїм! Давай не розганяйся! Все, двоє з цим. Винесен спрота, спрота вище. Є гуль! Чуть-чуть вище дай, щоб того рижу ще накрити, біленько. Звук накрий, отак, от бачите? Дядє! Дядє, швидше! Кінець! Вася, сюди, Вася! Не викидуйся! Вася, є! Добре, Володя, кинь йому мене! Лінь, ти погано відкрився! Вова, за спину, Вова! За спину! Володя, за спину! Страхуй! Ніхвата, не трогай, грай! Там зад, блядь! Дай йому туди! Вася є, Вася є! Ногу стой! Право Вася, право Вася, право Вася! Атакуй, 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 прийом! Все, все, Вася, все, все, все! Так куда? Грай, здесь! Даша, Вася, Вася линия, Вася линия! У линии! Мало кену, друга! Подолгу, что назад? Переходи! Сейчас, коротко! Да нет, он не хочет! Его бьют! Прийми м'яч! Як ти йому тояв? Ну як ти йому тояв? Прийми трошки швидко. Там м'яч, грай наш м'яч. Є барик, барик є, барик є, барик є. А ні, бар. Прийми на місці туди, в другу сторону, куди ти біжиш? Сава в середині, куди Сава в середині? Друг, Сава! Не питайся! Кинь, що? Жезять м'яч! Що ти хотів? Не йде, спрот є рукою! Зашерна! Куди спрот пішов? Хто в нікуди? Орчик, хто в нікуди?